Президент Франції Еммануель Макрон і його дружина Бріжит Макрон сьогодні, 7 червня, приймали у себе в гостях у Єлисейському палаці президента Італії Серджо Маттареллу і його доньку Лауру. Разом вони сходили до Лувру на виставку картин Неаполь у Парижі. Бріжит Макрон фото Associated прес. Бріжит Макрон фото Associated Прес. Перша леді, як завжди. Мала ефектний вигляд. На ній була коротка чорна сукня з пікантним вирізом і шкіряними ремінцями по боках, яка чудово підкреслила її струнки ноги. Бріжит Макрон фото Associated Прес. Вбрання Макрон скомбінувала з чорними замшевими туфлями на шпильках. Бріжит доповнила аутфіт гарним укладанням із прикореневим об'ємом і макіяжем айс. Бріжит Макрон фото. Associated Прес Нагадаємо, Бріжит Макрон відвідала лабораторію інституту курів Сенклу, що поблизу Парижа. Вона постала у чорному жакеті у смужку зі срібними гудзиками, білій сорочці і чорних штанях. Читайте також.